Чи рівного часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук, і я до вас з гарними новинами. В ході свого основного курсу по відовству на основі рунології, який я дав своїм учням курс по Таро. Але це унікальний курс, курс, який заснований на базі, я взяв класичну колоду Таро, тобто масонську, ось, від яких потрібно відмовлятися і переходити. У мене мрія навіть така, щоб всі відмовились від оцих масонських, відповідно, прив'язок до іудеїв і євреїв, ну, жидів по-українськи, скажемо, тому що це наше літературне слово, і перейшли повністю на оракули. Тому я розробив цей курс, бачите, навіть карта сонця вийшла, на основі класичної колоди, тому що Таро все-таки, коли принесли тампільєри в Європу, були перебудовані, переписані під масонами, під все-таки під їхнє дерево Сефірот в такому плані. І якби вони найбільш, по них найбільш більше інформації, тому легко буде навчатися, тому що ними постійно щодня працюють практики. Ось. Неважливо, це карти там великі, маленькі, вони різноманітні бувають. Ось, неважливо, яка фірма. Але суть в чому, що навчитися вас працювати взагалі з картами. Тобто це не простий курс по Таро, це курс і Таро, і оракули. Тому що, зрозумівши, як взагалі читати карти з точки зору оракулів, тобто віщувати як оракули, ви можете брати будь-які колоди. Ось, і будь-якими колодами ви зможете працювати, абсолютно будь-якими, там, Кроулі, класична Уейта, або якісь інші. Тобто, де вже взагалі малюнки будуть дуже слабо прив'язуватись до системи, наприклад, оцеї масонської. Ось. Тобто можна брати там більш темні колоди, або, наприклад, в своїй практиці ви зможете користуватися. Я розповідаю, як, наприклад, поєднанням Таро з рунами. Ось, наприклад, взяти колоду там рунічних Таро, ось, де будуть руни, рунов'язі, і ви це також зможете комбінувати. Тобто зрозумієте суть, як читати, як розуміти роботу з оракулами. Тобто, що таке карти, що таке енергії, тому що я не прив'язуюсь ні до яких систем взагалі в своїй школі магічній. Я всього вчу людей вивчати простір як енергія. Тобто ми вивчаємо в тому числі і карти, і оракули як енергії. Тому що боги це все придумали люди, це все штучно. А от самі енергії і істоти це існує. І саме карти – це одна з мов програмування. Ось, наприклад, руни – це мова програмування, наприклад, як Java, яка універсальна, там, стабільна, сама стара. Це, наприклад, там, можна умовно, як Python, яка йде мова програмування, яка, по суті, легше навчається, чим Java. Але Java більше можливостей має, тому що має більше бібліотек і всього прописано, вона більш старіша і більш древніша. Python, наприклад, більш легший. Тобто, як програміст, оскільки магія – це як наука, наука про програмування, це як інноваційні технології, і вивчивши, наприклад, якусь з мов програмування, ви вже є айтівець. Тобто, можете кодувати, змінювати простір, керувати енергіями. Ось, і саме курс по Таро, він за невелику ціну, тому що це як база, яку ви можете прийняти, і спокійно вивчатись. З чого складається цей курс? Курс іде в записі, він іде з вебінарів. Ось. І вебінарів там лекційного матеріалу дуже багато. Фактично 10 годин. Там 9 годин 45 хвилин записів. Тобто це колосальна робота була проведена мною, дуже велика. І ви можете цих 10 годин перегляду пізнати суть, як працювати з будь-якими картами. Тобто класичними колодами і, наприклад, більш оракульними і оракулами взагалі. Крім того, як читати самі карти будь-які, ось, ви навчитесь на цьому курсі, як саме створювати алгоритми, писати програмний код на цій мові програмування, ну, умовно, на Python. Ви станете програмістами, тому що ви зможете, наприклад,
не просто заглянути в минуле, в теперішнє прочитати, або заглянути в майбутнє, як алгоритм пропрацюється якоїсь там людини чи події, ось, чи країни, а ви зможете переписувати програми. Я там, наприклад, даю приклади, як РФ зруйнувати тими ж самими картами. Розповідаю там, наприклад, як притягнути там чоловіка, дружину, як, що робити, якщо ви побачите якийсь негатив, як його перекрити, наприклад. Тобто, якщо ви бачите алгоритм, програмний код, негатив – це як баг. Тобто, баг – помилка програми, яку потрібно виправити, щоб не було косяків. І ви це все зможете робити самостійно, ви зможете брати і фіксити баги, тобто виправляти помилки в коді. Підміною карт, перекладанням карт і викладанням самостійних алгоритмів. Це все я даю і даю дуже-дуже-дуже багато чого. Опис курсу детальний ви можете перейти за посиланням нижче на сайт, подивитися про самопобудову цього курсу, що ви там навчитеся, побачите, тому що 10 годин запису я вам тут в двох словах не розповім. Посилання буде знизу, під відео, переходите в описі, читаєте. А якщо хтось хоче пізнати повністю, пройти мою школу і стати програмістом високого рівня, тобто вивчити багато мов програмування і пізнати суть того, що хто ми, куди ми рухаємося, навіщо ми прийшли в цей світ, куди ми будемо рухатись далі, то запрошую вас на свій курс, який буде, я набираю групи навесні і восени, тобто на рівнодення. Хто хоче пізнати відовство на основі рунології, чому саме на основі рунології, тому що там 25 тижнів, ось 25 рун, на які ми можемо просто брати і я можу легко на енергії рун накласти схеми і передати вам максимальну інформацію. Тобто ви вивчите ще одну мову програмування, руни, наприклад, і зможете ними користуватися в своїй практиці. А також я даю максимальні знання по відовству і також описання цього курсу, дати набору. Ви можете прослідкувати все на моєму сайті. Переходите, посилання також нижче буде. Думайте, записуйтесь, там ціна буде набагато вища, але відповідно там і знання будуть глобальні, тобто ви станете відуючою людиною, свої знання я передаю і ви зрозумієте, що все досить цікаво і ми сюди прийшли, щоб стати творцями, навчатися, практикувати і можете почати з старої оракулі, можете пізнати все, що знаю я. Це дасть вам велику базу для того, щоб рухатись далі. Тому навчайтеся, вивчайтеся, тому що той, хто не навчається, він не росте. А той, хто не росте, він є слабким. Слабких знищують і слабкими керують сильні. Сильні – це відуючі, тому що той, хто має знання, той має силу. Ось так, будьте сильними, будьте українцями і бережіть себе. Слава Україні, смерть ворогам!